Рідна школа, хочемо подякувати за ці усі незабутні, чудові, класні моменти. Ми будемо дуже сумувати і згадувати. І хоч як доля далеко нас не закинула, ми усі обов'язково завітаємо до школи, так само, як на випускний. Обіцяємо бути гідними громадянами своєї держави і не ганьбити своєї школи. З повагою, випускники 2016 року. And the story goes on.